додому Нью-Мексико. Ей! Чудово! Та ви знущаєтеся! Ви в порядку? Хіба схоже? О! Ой, туфля. Ясно. Застрягла. Ренді Колінс, власник високих трас. Серйозно? Я ріелторка. Цією землею моя родина володіла поколінням. Я не продаю. Моя бабця з дідом самі рубали дерева разом з громадою твоєю сім'єю. Привіт, мам. Я що, стала погано бачити? Де той гарний наречений, про якого я стільки чула? Привіт, Ляле, уже уклала угоду? Варто підсолодити угоду. Згодна. Обійди сестру в різдвяних перегонах. Де вона, чорт забирай? Приїхала подивитись, як я знову виграю різдвяні перегони? Я виграю ці перегони, бо хтось має її здолати. Заздриш мені, у мене ідеальний чоловік. О, чого я за тебе вийшла? Ідеальні діти. На санчатах. Покатаймося. А ви проводите багато часу разом. Він тренує мене до ігор. Упевнена, що лише це. Лізі, чому ти це робиш? Бо скучила за вами. Упевнена. Чого ти насправді хочеш? Ренді, я заручена. Що я маю сказати? Найкраще Різдво. Давай! Різдвяна пригода.